Магазин по проспекту Соборному номер 144 зводять незаконно, так стверджує жителька Запоріжжя Наталія Литвиненко. За її словами, повного пакету дозвільних документів у замовника робіт немає. Роботи розпочалися 2 тижні тому. Раніше на цьому місці росли зелені насадження. Виконувач обов'язків департаменту архітектури та містобудування, тендітник, який у своїй відповіді в січні цього року. Відповіді міститься те, що ніяка проєктна документація не реєструвалася в департаменті та не підписував головний архітектор цю проєктну документацію. Навмисно занижен клас наслідків на цьому об'єкті, навмисно для того, щоб проєктна документація не проходила експертизу за законом України про містобудування та архітектуру. Експертиза цього проєкту не була зроблена. Біля будмайданчику небезпечно ходити. Поруч з пішохідним переходом та тротуаром розвантажують автівки, каже місцевий житель Микола Дроздов. Приблизно вийшли на 2-3 метри за межі орендованої ділянки, і в них відсутній дозвіл на порушення благоустрою. Відсутній стенд з графічним зображенням об'єкту. Ми зверталися до замовника, нам не було надана інформація, там хоча б ескізний проєкт з виглядом того, що буде будуватися. Місцеві жителі зверталися на гарячу урядову лінію та лінію облдержадміністрації. У кол-центрі останнього перенаправили скаргу до Запорізького міськвиконкому. Місцева влада і обласна влада не спромоглися за 2 неділі, хоча мешканці звертались до них зі скаргами на цю забудівлю, і вони не прийняли жодних рішень і не виїхали на місце це. Журналісти Суспільного надіслали інформаційні запити до департаменту архітектури та містобудування Запорізької міської ради. Чекаємо на відповідь. Замовник будівництва – товариство з обмеженою відповідальністю «Долина». Менеджер підприємства Денис Стокоз у телефонній розмові з журналістами Суспільного повідомив, що проєктну документацію узгодили з департаментом архітектури та містобудування Запорізької міськради. У нас на заборі висить паспорт будівельної площадки, У нас на паркані висить паспорт будівельного майданчика. Про що це каже? Це каже про те, що у нас зареєстровано повідомлення про початок будівельних робіт. На сьогодні будівельні реєстри працюють наступним чином. Ви формуєте повідомлення самостійно, заходите до єдиної будівельної бази України. Для цього повідомлення за вашою поштовою адресою у вас підтягуються автоматично всі документи. Тобто неможливо сформувати повідомлення, якщо у вас не видані технічні умови. А щодо підпису головного архітектора, кажуть, що немає там підпису. Це обман. Денис Стокоз зазначив, огорожу дійсно встановили за межами земельної ділянки. Дозвіл на порушення благоустрою отримали цьогоріч, 27 червня, у департаменті інфраструктури та благоустрою міської ради. Стенд з графічним зображенням об'єкта планують повісити до кінця тижня. Дар'я Пасічник, Олег Стригунов, новини на Суспільному, Запоріжжя.